серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Вітаю усіх, хто долучається до 24-го каналу. В студії для вас продовжую працювати я, Інна Набок. Як обіцяла, разом ми проведемо ще одну насичену годину, бо інформаційний день у розпалі, є про що поговорити. Тож розпочну з такої важливої інформації. Сполучені Штати Америки зараз розглядають можливість надіслати додаткових військових радників до свого посольства в Києві. За словами представника Пентагону генерала Патріка Райдера, від початку повномасштабного вторгнення американське Міністерство оборони змінювало свою присутність в Україні. І ось, що він сказав. Наразі ми розглядаємо можливість надсилання кількох додаткових радників для посилення управління оборонної співпраці при посольстві. Він також додав, що оборонна співпраця передбачає різні консультативні та допоміжні небойові місії. І запевнив, що військові радники не братимуть участь безпосередньо у бойових діях, а лише консультуватимуть та підтримуватимуть український уряд та, звісно, Збройні сили України. І от за даними чотирьох джерел політику, а власне вони про це написали першими, радники підтримуватимуть логістику та нагляд за зброєю, яку Сполучені Штати Америки надсилатимуть Україні. А також допомагатимуть українським військовим в обслуговуванні озброєння перед очікуваною влітку активізацією бойових дій. Крім того, як кажуть співрозмовники видання, військові радники координуватимуть надходження зброї після того, як, нагадаю, Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалить законопроєкт щодо військової допомоги Україні. Вірніше, після того, як завтра вони остаточно усе це уже підпишуть. А сьогодні, 22 квітня, до Києва з візитом вже прибула двопартійна делегація Конгресу Сполучених Штатів Америки. Про це на твіттер-аккаунті посольства США в Україні повідомили сьогодні. Так от, серед конгресменів, які прибули з візитом до Києва, є Том Кін, Білл Кітінг, Мадлен Дін та Натаніель Моран. І цікаво, дійсно, бачимо, що приїжджають делегації Сполучених Штатів Америки до України, і про це все ми будемо говорити далі з експертами більш предметно. А зараз повернемося до того, що поки все ще Україна таки чекає на нову партію зброї, яка повинна надійти, а також, звісно, поки ми всі чекаємо і на фінансову допомогу, ну і найголовніше, поки Україна чекає на системи протиповітряної оборони, про які зараз так багато стало відомо, і про які останнім часом говорять. Зокрема, ми пам'ятаємо, як Дмитро Кулеба також неодноразово закликав західні партнери України таки вирішити нарешті і підтримати Україну, і надати ці такі необхідні системи протиповітряної оборони, зокрема, на фоні того, що дійсно останнім тижнями Росія таки знову почала масово обстрілювати цивільні міста України, цілити вже безпосередньо і по житловим будинкам, і по лікарням, а також по закладам освіти. І Україна вкотре нагадувала всім своїм західним партнерам, що нам потрібна допомога. Ну і, звісно, вже стало також відомо у ці хвилини, що сьогодні в Люксембурзі також говорять, зокрема, і про те, що Україні потрібна зараз підтримка у вигляді саме першочергово нових та додаткових систем протиповітряної оборони. Про це також говорять на засіданні і лідери ЄС, а також радники Міністерства оборони країн ЄС, які, нагадаю, зібралися сьогодні в Люксембурзі задля того, щоб обговорити подальшу підтримку України. І от як стало відомо, що говорять, зокрема, і про протиповітряні системи оборони. Тож хочеться дуже сподіватися на те, що найближчим часом ми отримуємо не тільки таку необхідну зброю та техніку, яка допоможе нашим Збройним силам України протистояти росіянам на фронті, а також і отримуємо ті системи протиповітряної оборони, які допоможуть захистити цивільні міста України, які допоможуть зробити так, щоб і критично важлива інфраструктура була захищена, ну і, звісно, українські діти також були захищені, і під час того, як Росія вкотре атакуватиме наші міста, ми вже розуміли, що все ж таки є допомога, є система протиповітряної оборони, і нам було трохи спокійніше. Ну, а зараз також хочу нагадати, що з'явилася інформація про те, що, знаєте, працюють не тільки на дипломатичних рівнях усі, хто тільки можуть закликати якось європейців допомагати нам з вами, працюють також і різні міжурядові організації інших країн. І маю гарну новину, тому що чим далі, тим більше з'являється тих, хто все ж таки вкотре демонструють росіянам, що от не хочуть вони мати нічого спільного з ними. І мені дуже приємно, коли це роблять, зокрема, інші країни, які все ж таки вирішують і доводять, і демонстративно зараз показують росіянам, що вони не тільки їм не раді на території своїх країн, а що вони вкотре, кажу, не хочуть мати нічого спільного з ними. Так стало відомо, що
Латвія, нарешті, планує виключити повністю російську мову з переліку других іноземних мов, які викладаються у школах. Я нагадаю, що наразі у Латвії російську мову вивчають близько в половині шкіл цієї країни. Це дуже багато, як і те, що там багато людей розмовляє російською мовою. Але вже з 2026-2027 навчальних років замість російської мови у всіх школах Латвії повинні будуть запровадити іншу мову. Зокрема, учням запропонують як другу іноземну мову одну з офіційних мов ЄС або країн Європейської економічної зони. Тож це також не може не тішити, тому що зараз, коли ми дуже багато говоримо і дискутуємо з приводу цього у нас в Україні, це питання теж дуже гостро завжди сприймається українцями, зокрема, як і те, що багато спекуляцій на фоні того, чому досі багато хто в Україні розмовляє російською мовою. Тому ось такий вам приклад. Навіть в Латвії вирішили, що вони не хочуть мати нічого спільного з росіянами. І тепер російську мову у латвійських школах вчити теж не будуть. Ну, а тепер повернемося до головного, до того, що ще відбувається зараз в Україні. Зокрема, будемо говорити про те, наскільки сильно можуть вплинути зараз делегації Сполучених Штатів Америки, які приїздять в Україну, на ситуацію, яка відбувається. Ну, і, власне, дійсно, як відбуватиметься цей контроль, і чи можуть Сполучені Штати Америки таки дуже прискіпливо зараз слідкувати за тим, куди Україна буде витрачати як зброю, так і кошти, і, власне, як вони це будуть робити. І про все це будемо говорити з експертом, адже зі студією 24-го каналу на зв'язку вже є Валерій Клочок, це громадський діяч та голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі! Дякую, що долучаєтеся до наших ефірів. Ось хочеться поговорити сьогодні про те, що стало відомо, що Сполучені Штати Америки вирішили, що вони можуть надсилати в Україну своїх радників задля того, щоб допомагати, по-перше, українцям, значить, розбиратися з новими надходженнями зброї і освоювати техніку. Ну, а також, звісно, контролювати, як і куди Україна буде витрачати допомогу, яка буде надходити зі Сполучених Штатів Америки. От про що це свідчить? Про те, що все ж таки не дуже довіряють, чи про те, що навпаки, хочуть, щоб ми якнайшвидше перемогли Росію і витрачали все згідно за призначенням? Я думаю, що ця історія пов'язана з давнім наполяганням республіканців, ще таки, все ж таки підготувати Білому дому стратегію для у війні Росії проти України, стратегію України і стратегію допомоги Сполучених Штатів Америки, про що вони говорять давно. І, ймовірніше за все, саме така домовленість стала однією із умов компромісного законопроекту, який був проголосований в суботу. І там, звісно, багато республіканців говорили впродовж всіх цих політичних баталій, дискусій про те, що вони вимагають, аби демократи і Байден жорстко контролювали надану військову допомогу, фінансову допомогу Україні. І окрім того, вони говорили про те, що ну не може Америка видавати відкритий чек і Європі, і Україні, де будуть витрачатися кошти і ресурси американських платників податків невідомо куди. Тому тут питання контролю в них стоїть давно. Я не виключаю те, що Пентагон зробив такий анонс, нарешті к Пентагону, буквально напередодні про це писали і політику, і інші видання. Саме для того, аби засвідчити наявні домовленості публічно, що вони дійсно це зроблять. І контингент військових радників, як вони їх називають, які будуть виконувати небойові завдання в Україні в рамках місії дипломатичної, бо вони будуть при посольстві, будуть відправлені до України найближчим часом. І в такий спосіб засвідчують дійсно серйозність намірів і домовленості, які були досягнені напередодні. Це дуже гарна історія, коли так політики демонструють свою порядність. Звісно, політика загалом добрудна справа, але менше з тим, це вимальовує якісь там правила, за якими можна, в принципі, діяти, грати, і це ознаки демократичних процесів у Сполучених Штатах Америки, які от останнім часом зазнали серйозного такого негативного забарвлення на тлі цієї дискусії піврічної стосовно коли, як будуть продавати Україні допомогу, чи передадуть взагалі. І це в великій мірі буде піднімати саме і рейтинг республіканців, зрозуміло, але разом із тим і демократи тут матимуть для себе пояснення і обґрунтування того, чому вони в такий самий спосіб діють в Україні.
І сьогоднішня ця новина про те, що будуть відправлено там відправлено контингент військових радників до України, це загалом не дуже новина, тому що ще минулого року Пентагон призначив в Україну спеціального інспектора, який займається контролем за зброєю. Але й інше за все, я думаю, що тут будуть в тому числі військові, які там, ну, можливо, більш прихильні до республіканців, або, ну, хоча армія то залишається поза політикою, але менше з тим, я думаю, що все-таки це було причиною того, чому Пентагон зробив таку офіційну заяву. Питання лише кількості цих координаторів, які тут будуть. Але я думаю, що вони не просто будуть контролювати саме передану зброю в Україні і де вона, як буде застосовуватися, а і допомагатимуть також нашому військовому керівництву в плануванні операцій військових зі стримування ворога, відбиття атаки, таке інше. Тим паче і раніше то ми часто зустрічали повідомлення від Генштабу Збройних сил України, Міністерства оборони про зустрічі з нашими військовими партнерами, високопосадовцями. І це загалом лягає в дуже привабливу, як на мене, таку канву, тому що ми в такий спосіб демонструємо бістішну публічну співпрацю з нашими західними партнерами. І це серйозно викликає занепокоєння, м'яко кажучи, на Росії, бо вони, ну, розуміють, що, ну, все ж таки досвід країн Північно-Атлантичного альянсу, він не безпідставний, він кращий, гірший, але в будь-якому випадку це досвід. І звісно, що це допомагатиме нам, я маю стільки переконання у успішності використання саме цієї зброї. І те, що це буде розцінюватися Росією як присутність в Україні обмеженого контингенту наших союзників в рамках Північно-Атлантичного альянсу, це також гарна історія, тому що Росія має розуміти, що червоні лінії виставляє не лише вона, виставляє і Україна їх, і Україна разом із західними партнерами готова відсувати ці червоні лінії далі, аніж то хотілося б, до прикладу, Кремлю. Згадаємо реакцію Росії на заяви Макрона, коли він говорив про відправку до України контингенту військ країн НАТО, які є членами там чи Європейського Союзу, чи взагалі європейськими країнами, але не в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Це викликало серйозне обурення в Кремлі. І підтвердження міністром закордонних справ Польщі Сікорським того, що в Україні є військові наших партнерів, які допомагають нам навчати Збройні Сили України, консультують з різних питань військових. Це також якраз історія про те, що Україна не одна. І на Росії це мають розуміти, це дуже позитивний сигнал для нас, в першу чергу. Так, знаєте, ще одним дуже позитивним сигналом для нас зараз було, якби якомога більше європейських лідерів, а також і Сполучені Штати Америки розуміли, що от нам потрібно, окрім тієї зброї і грошей, які ми отримаємо, і більше систем протиповітряної оборони. І знаємо, що от у Люксембурзі, де зібралися також глави МЗС і країн ЄС, про це говорять. Кажуть, що сьогодні там питання номер один – це дійсно системи протиповітряної оборони для України. От чи є новини звідти, що вам про це відомо? Можливо, вдалося переконати ще когось, хто готовий передати Україні системи протиповітряної оборони зараз? Розмов багато. Заяв і декларацій багато, і багато анонсів, тому що, ну, дійсно, ми маємо розуміти, наскільки ці рішення і анонси мають бути реалізовані на практиці. Я, звісно, з певною долею, але все-таки свідомості сприймаю закиди багатьох скептиків про те, що лише обіцяють і нічого не дають. Ну, це не зовсім так. Обіцяють і дають. І, друзі, те, що піднялася дискусія про необхідність передачі Україні систем ППО саме після атаки Ірану на Ізраїль, коли західні партнери продемонстрували високу майстерність в допомозі Ізраїлю відбивати сотні ракет і безпілотників, якраз і стало таким для нас, на жаль, гірким, але справедливим приводом. Маю на увазі гірким для нас, швидше, для Ізраїля, але все ж таки. Війна ніколи просто солодким приводом не буває. Але підґрунтям для того, щоб говорити зовсім з інших позицій, чому західні партнери допомагають їм, а не нам. Пояснення були і від Камерона, в тому числі міністра закордонних справ Британії, не дуже привабливі, що ми боїмося бути втягнутими у пряме протистояння з Росією. А втім, це дійсно зовсім змінило дискурс на більш радикальний, жорсткий і практичніший стосовно того, коли скільки яких систем протиповітряної оборони до України може бути передано. Ініціатива Німеччини на цьому тлі, ну, виглядає дуже привабливо. Звісно, що критика про анонс, як я сказав вище, вона справедлива.
Але давайте ми з вами пригадаємо взагалі початок широкомасштабного вторгнення, коли обстріли були просто жахливими по всій території України. Ми зовсім не мали систем протиповітряної оборони, окрім наших старих зв'язків С-300, які допомагали нам, але не настільки, як то хотілося, заради правди. І коли ми отримали першу батарею ППО «Петріот», ну це було якимось неймовірним святом. Ми сьогодні говоримо про те, що Україні потрібно як мінімум 25 таких дивізіонів для того, щоб ми могли повністю закрити небо над Україною. Я більш ніж переконаний, що це буде. «Петріоти» або аналоги. Це точно буде, і зараз світ розуміє, що все-таки ухвалюючи рішення про передачу Україні летального озброєння, що взагалі було такою, знаєте, червоною тряпкою для наших західних партнерів, хоча б взяти там до початку широкомасштабного вторгнення. Сьогодні це реальність, яку можна реалізовувати на практиці і не боятися, що завтра Путін вдарить ядерною зброєю. Просто нагадаю нам, що перша партія летальної зброї нам надійшла свого часу зі Сполучених Штатів Америки, коли президентом був Дональд Трамп, це системи «Джавелін», але з єдиною суттєвою поправкою. «Джавеліни» можуть бути в Україні лише на західних кордонах України, але не на фронті. Втім, коли почалося широкомасштабне вторгнення, вони багато чого нам допомогли. Добре, що вони в нас були, вони були використані. Так само ситуація нині із заявами, до прикладу, Анджея Дуди, який сказав, що Польща готова до того, аби ядерні бази були розміщені в Польщі, на що вже є реакція на Росії. Але, як бачите, ну все-таки риторика Росії стосовно того, що ми зараз достанемо ядерну бомбу і посіп ударимо, вона суттєво впливає на швидкість ухвалення рішень на Заході. А втім, крок за кроком ми доходимо до того, що летальне озброєння, танки, авіації, ось інше може передаватися до України. Це ніяк не спричинить ядерну атаку з боку Російської Федерації. Ми, до прикладу, вже морально готові, так, в будь-якому випадку, українці, тому що за не один день, да, не за один рік уже широкомасштабного вторгнення, за 11-й рік війни, ми вже маємо дещо інше відчуття і самозбереження, і оцінки ситуації, яка є, на відміну від західних партнерів. Вони дуже бояться. Вони дуже бояться, це можна, в принципі, спробувати зрозуміти, хоча нам це вже складно зрозуміти, чому вони не розуміють, чому вони не бачать очевидних речей. Але їхній страх їх сковує у передачі нам систем ППО. Тому, коли робляться такі заяви, пані Інна, що ви мені сказали, що на спочатку, коли заставили це запитання, то ще раз наголошую, це добра історія. Це дуже поволі. Я розділяю обурення багатьох наших глядачів, українців, що вони дуже довго думають. Але треба розуміти, що Захід швидше просто не звик діяти. Він не може швидше діяти, він боїться. І передача кожної системи «Петріот» або «Ресті», або інших, які би нам допомагати захищатися від російських ракет, і от передача навіть літаків – це просто наступний крок, який буде ще більше відкривати можливості для передачі Україні додаткового озброєння. Проголосований пакет допомоги у Конгресі вже, наприклад, в Німеччині оцінили як останній пакет, який Америка може надати Україні. Можливо, так і буде. Я також не виключаю цього. Я говорив ще раніше, також думку висловлював. Але це для європейців якраз сигнал до більш рішучих дій, так само, як сигнал того, що кожна передана одиниця військового летального озброєння, яка ефективно знищує ворога в Україні, лише додає їм рішучості у збільшенні цієї допомоги. Рішучості у тому, аби допомагати нам, ну, не просто там грішми, не просто порадами, не просто військовими координаторами, а і в тому числі, і можливо, колись навіть присутністю військового контингенту, що може бути відправлено до України в рамках там двосторонніх угод, які ми зараз з ними підписуємо. Це допомагати нам суттєво боронитися від російської агресії, бо Європа сьогодні розглядає і готується до іншого виклику, дуже серйозного, одночасової війни проти Росії та і Китаю, з яким вона зараз грає на економічному фронті. Але всі розуміють чудово, що така загроза нікуди не подівалася, вона залишається доволі високою, очевидною, і для того, щоб її не сталося на практиці, потрібно готуватися дуже потужно до того, щоб боронити свої території від можливого агресора. Ви, до речі, пане Валерію, дуже влучно щойно згадали про те, що поки що на даному етапі це останній пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, який ми зараз отримаємо. І це було, власне, моє наступне запитання, тому що тут дуже
Хочеться зараз усвідомлювати, що тоді буде далі. Останній пакет, тому що у Сполучених Штатах Америки роблять ставку на те, що ось таким от ривком зараз ми повинні продемонструвати, або ми вистоїмо і таки переможемо Росію, або просто нам не вдасться це зробити. Чи все ж таки є шанси, що, можливо, там восени, чи я не знаю, там коли вони повернуться знову до підтримки України і будуть розроблятися нові плани і нові пакети допомоги? Чи все ж таки, як ситуація виглядає зараз? Тобто це дійсно ось той переломний момент, на який всі чекали? Ми повинні розуміти, що на Заході і в Європі загалом, і в Україні розглядає декілька сценаріїв розвитку подій до кінця року і на наступний рік. Сьогодні немає ні в кого чіткої картини те, що, до прикладу, там війна завершиться за місяць чи за два. Ну, звісно, мене там тішать слова Жозепа Бореля, який відвідував приблизно місяць-півтора тому Конгрес, переконуючи і сенаторів, і конгресменів, і республіканців проголосувати допомогу Україні, коли він сказав, війна в Україні має завершитися цієї весни або влітку. Ми не маємо права тягнути це до виборів. Що він мав на увазі конкретно, мені складно вам прокоментувати. Можливо, він там мав на увазі замороження, можливо, повний розгром Росії. Нехай би він це краще говорив, але ймовірніше за все розглядається сценарій. Але завершення війни. В якому форматі Захід не поточнює? Ми знаємо свій формат, вони виношують якісь свої плани. І для мене абсолютно очевидно, що надана допомога Україні, проголосована вчора, в суботу, перепрошую, у Нижній палаті, і вона буде голосуватися завтра у Сенаті. У мене немає сумніву в тому, що вона буде проголосована швидко, ефективно і підписана завтра Джозефом Байденом. Вона була обумовлена саме кількома речами. Перше, це політичне протистояння, криза, створена Дональдом Трампом в США, яку він вже відчув, що треба розв'язувати, бо далі просто тиск, який на нього тут чиниться з боку і майбутніх його партнерів в Європі і та фактично світової спільноти всієї демократичного світу, не можна підвищувати далі планку. Потрібно показати, що він змоделював цю кризу, він це точно показав, і він її вирішив. Тобто я створюю кризу, я її вирішую. Для виборця це дуже приваблива історія. Другий момент – це дійсно ескалація, яка відбулася на Близькому Сході, через обстріл Ірану Ізраїлю, дещо також прискорила цю всю історію, прискорила процес передачі допомоги в Україні, Ізраїлю, Тайваню. Але давайте скажемо щиро, що ця вся допомога у вигляді такого голосування готувалася кілька місяців. І вона народилася в результаті переговорів доволі тривалих між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом за посередництва Майка Джонсона, який зумів дуже вправно зіграти цю політичну партію і заручитися підтримкою, як одних, так і інших. Це по факту так є, тому коли тут ставлять запитання, а чому Джонсон змінив свою позицію, він її напрацьовував. Він її довго напрацьовував, і республіканці також сьогодні показали свою прихильність до України. Не всі, звичайно, бо в них на носі вибори, їм треба було говорити про кордон, тому вони не голосували, вони це будуть спекулювати перед своїми виборцями, коли будуть проводити мітинги, різноманітні акції. Але все ж таки це ті фактори, які повпливали на це рішення. Втім, треба нам розуміти, що якщо, до прикладу, на виборах переможе знову Джозеф Байден, він зіткнеться з тими ж самими проблемами. І так говорити про те, що наступний пакет буде швидко, ну, нема сьогодні підстав. Якщо це буде Трамп, він взагалі говорить про обмеженість фінансування України, Європи в тому числі, бо вимагає відповідного справедливого фінансування на свою безпеку у Європі. Я тут загалом критично оцінюючи взагалі як політика Трампа, доволі цинічного і часто такого, що вдається до відвертих маніпуляцій у своїй політичній діяльності, діяльності навіть на посаді президента, все ж таки хочу зважити, що його оця цинічність дуже суттєво допомагає нам сьогодні змінити позицію Європи в частині більшого виділення коштів на власну безпеку. Бо з моменту завершення Другої світової війни вся Європа рівненько сиділа, вибачте, на попі, перепрошую, бо у них був захист США. Він донині залишається. Їм не треба було витрачати додаткові гроші на придбання танків, побудову військових заводів. Та навіть от Німеччина, вона за часи Ангели Меркель проводила послідовну політику зменшення власних оборонних спроможностей. Там було ліквідовано купа бригад бойових. А чого лише вартує історія з тим, що вони не можуть своєчасно до цього часу відновити повну кількість обіцяних нам ще в минулому році танків «Леопард-1А».
І зараз ці процеси запустилися доволі серйозно, вони змінюються, і змінюється підхід до цих всіх питань. І я не маю сумніву в тому, що перехід Європи на військову економіку, що відбувається? Це відбувається, військовий сектор збільшується дуже серйозно, дасть можливість суттєво збільшити і ВВП Європейського Союзу, тому що торгівля зброї набуває зараз неймовірних обертів, багато країн хочуть купити і сучасні системи протиповітряної оборони, і в тому числі і сучасні танки, ну от навіть Великобританія вже презентувала Challenger 3, і снаряди, і так далі. І тому сьогодні чек на рахунки і контракти військових промислових підприємств в різних країнах Європи сягають десятків мільярдів євро. І це для них дуже серйозний буде стимул, можливість буде їх збільшувати видатки на оборону. Тому я вбачаю, що навіть якщо цей дійсно пакет, ну так станеться, що буде останнім з боку Сполучених Штатів Америки, таким великим останнім. Там, звісно, якась допомога буде надходити, я в цьому навіть не сумніваюся, там гуманітарна, інша, можливо, військова навіть, в уряді якихось консультацій, то все ж таки Європа здатна буде покрити ці видатки. Рано чи пізно ми до цього дійдемо, принаймні сьогодні вже Європа фактично дала нам допомогу на суму 150 мільярдів євро. Ця цифра, ну, фактично на паритеті зі Сполученими Штатами Америки з початку широкомасштабного вторгнення. Ну, звичайно, після цих 61 мільярда знову американці будуть попереду, але все ж таки зважимо, що Великобританія нам надає допомогу в цьому році лише на 3 мільярди євро, Франція також на 3, але Німеччина на суму майже під 20 мільярдів. Тому, якщо всі трішки нашкребуть, вибачте, по своїх там закутках, то в Україні буде вдосталь фінансування. Звісно, і ми на місці не стоїмо, у нас відкривається чимало військових заводів, і в нас також ВПК буде приносити чимало грошей до бюджету. Тут головне, щоб був контроль, щоб був порядок за цими грошима, щоб справедливо сплачувалися податки, стягувалися податки, щоб у нас цей сектор економіки працював максимально ефективно і прозоро. Тому ми маємо для цього час. Ця зброя, звісно, нам, яка буде передана американцями, вона суттєво нам допоможе. Я не готовий вам прогнозувати у військовому плані, чи це там змінить взагалі хід подій на фронті, чи ми там просто відіб'ємося, чи перейдемо в контрнаступ. Це справа вже військових експертів, нехай вони там дають оцінки цим спроможностям, але те, що це суттєво додає нам зараз оптимізму, ну, мабуть, складно заперечити, тому що те, що я спостерігав і за своїми підписниками, і, до прикладу, за тим, як українська аудиторія реагувала на рішення Конгресу, ну, всі реально потішилися і дуже дякують тому, що все ж таки це рішення було ухвалено. І мені ще здається, що це зараз має мотивувати і українських військових, які також чекали на цю допомогу і яким зараз дуже потрібна ця зброя. І мені здається, це також зараз така, знаєте, порція мотивації, яка дуже потрібна не стільки нам тут у тилу, як нашим військовим на фронті. Але я ще, от, пане Валерію, користуючись, що ви долучилися до ефіру, коротенько хочу запитати у вас з наступного приводу, тому що, окрім того, що в суботу голосували за законопроєкт, звісно, щодо допомоги Україні, і це було найважливіше, і ми всі пильно за цим стежили, також американські законотворці вирішили заборонити таку мережу, як TikTok. Вони вважають, що цей сервіс становить загрозу національній безпеці. І я от протягом останніх двох днів, принаймні, я не бачила, щоб це якось коментували, обговорювали, чи що про це кажуть взагалі аналітики. Тут цікаво, як думаєте, якою буде реакція Пекіну на це, знаючи і так не про непрості стосунки Китаю і Сполучених Штатів Америки. І ось тут бачимо ось таке рішення американців. Як ви вважаєте? Ну, да, дійсно, аналітики не так багато, хоча і сам законопроект, по суті, там не потребує великого аналізу. Якщо дивитися, ну, ця частина, що стосується саме китайського концерну ByteDance, якщо не помиляюсь, так і називається, який володіє платформою TikTok, власність якого є, який зобов'язали продати юридичній особі в Сполучених Штатах Америки не китайського походження. Там саме так стоїть питання у цьому законопроєкті, і це має відбутися впродовж 9 місяців. В іншому випадку там будуть присуджені штрафи, просто колосально великі штрафи для цього концерну. Вони будуть вимірюватися десятками мільярдів доларів. Ну, звісно, TikTok зможе заплатити, це мови немає про це, маю на увазі ці штрафи, тому що загалом кількість користувачів цієї платформи сьогодні перевищує 1,1
мільярда чоловік. І ми мусимо розуміти, що популярність дуже висока, навіть в Сполучених Штатах Америки це понад 170 мільйонів користувачів цієї платформи, але яка дійсно є загрозою з міркувань саме законодавців національної безпеці США. Багато про це говориться. Дійсно, платформа використовується, ми знаємо, в Україні і росіянами, в тому числі, так, для поширення діпфейків, збирання персональних даних. Але такими вадами грішать всі, без винятку, соціальні мережі. Всі. Всі без винятку. Навіть американські, китайські, російські і будь-які походження, вони в обов'язковому порядку збирають персональні дані і відслідковують вашу активність. Це не є секрет ні для кого. Це стосується така дискусія і у нас в Україні, і стосовно платформи Telegram і таке інше. Чи погодиться, до прикладу, китайська корпорація продати цю платформу, я маю сумнів на сьогоднішній день. І на цю процедуру відведено, ще раз наголошу, 9 місяців. Лише після цього президент Сполучених Штатів Америки має підготувати відповідну законодавчу ініціативу, внести її до Конгресу, та вона має бути проголосована для того, щоб заборонити повністю. Тобто там поки що прямої заборони немає, та їм наміри і встановлені механізми законодавчі, впродовж, які зобов'яжуть президента США ухвалювати відповідне рішення по закінченню вказаного терміну. І це дійсно сьогодні серйозний виклик і Китаю, тому що зараз тривають непрості дипломатичні перемовини Китаю з Європою, і так само будуть тривати непрості перемовини Ентоні Блінкен, андерсекретаря США, який відвідує цього тижня Пекін, де будуть говорити про необхідність зменшення підтримки Китаєм війни Росії проти України і про інші економічні відносини, які є проблемними особливо для США і Китаю. Ну і так само зараз вони потребують якогось коригування. Ну, відбувається коригування від економічних відносинах Європи та Китаю. Я не обов'язково я поточнюю, чому я задаю Європу, тому що не можна розглядати у відриві економічні відносини Китаю і Європи, там і Китаю, і США. Хоча дійсно кожна країна веде самостійно свою економічну співпрацю з цією країною. Але якщо буде збільшуватися взаємозалежність промислова Китаю і Європи, то це суттєво впливатиме на євроатлантичну співпрацю. Це також треба розуміти. Це або на паритеті має відбуватися, або без шкоди національним інтересам. І ніколи, до прикладу, не були простими відносини США і Європи за часів президентства Трампа. Якщо президентом стане Трамп, то я не маю сумнів в тому, що він другого дня може підписати указ про ініціативу у Конгресі заборонити TikTok. Тим паче йому в цьому сенсі дуже сильно поаплодує Ілон Маск, який сказав, що це обмеження свободи слова. Але він не проти, якщо закриє TikTok, це суттєво допоможе підняти в акціях мережі X, яку він придбав не так давно. Тому тут бізнес-інтереси в більшій мірі зараз, як на мене, мають місце, аніж дійсно там загроза національній безпеці. Це моя особиста думка, і на кону стоїть дуже серйозний куш, який зараз можуть зірвати саме підприємці у Сполучених Штатах Америки, але поряд із тим, це і серйозний тиск на Китай. Китай однозначно щодо його доволі вдалої міжнародної політики, він показав, що він може зараз впливати серйозно на Іран. Давайте все-таки не применшувати значення того, що Китай міг попливати на Тегеран в частині, не відповідати знову обстрілами Ізраїлю після нещодавньої такої, ну, лайтової атаки, скажімо так, Ізраїлю по Тегерану, яка відбулася минулого тижня. Так, це я вважаю великою мірою заслугою Китаю, який продемонстрував, що я це можу робити. Ну, так само він демонструє зараз, що він може вплинути і на Росію, але буде вимагати поступок. Тому я не виключаю, до прикладу, що ми з часом побачимо нову законодавчу ініціативу, яка скасує цю ініціативу. Ось цю ініціативу. Пане Валерію, сценарій може бути багато. Дякую. Величезне дякую вам от за інформацію і за аналітику, тому що дійсно от говорили, що там у Сполучених Штатах заборонили TikTok. А якщо от ви дуже детально зараз пояснили, і принаймні ми тепер розуміємо, що ще не заборонили поки що, і розуміємо, як взагалі це все буде відбуватися, щоб потім не вестися на якісь гучні заголовки, що все у Сполучених Штатів Америки немає тепер TikTok. Дякую вам ще раз. Ну і всім, хто нас дивиться і слухає, я нагадую, що щойно у прямому ефірі був Валерій
Валерій Клочок, це громадський діяч та голова благодійного фонду «Нова дорога». Ну і зараз під кінець насиченої інформаційної години поговоримо про найважливіше, про ситуацію на фронті, адже на Бахмутському напрямку Збройні сили України зараз тримають свої позиції, але там дуже важко, дуже, бо після Авдіївки росіяни зараз перекидають туди основні зусилля, зокрема бронетехніку, а також живу силу та, звісно, всю свою армійську авіацію. Тож більше про ситуацію розпитаємо у офіцера секції планування бригади «Рубіж», це майор НГУ Дмитро Кожубенко, який вже з нами на прямому зв'язку. Тож, пане Дмитре, слава Україні! Героям слава! Пане Дмитре, давайте от про головне. Зараз яка ситуація і чи дійсно наступ, от який росіяни планували на травень-червень, про який говорили у нас в ефірах експерти, він насправді розпочався вже. Тому що росіяни, вони те й тільки роблять, що намагаються активно штурмувати позиції наших Збройних сил. Ну, якщо звертати увагу на інтенсивність їхніх бойових дій, на ту кількість втрат, яку вони вже понесли при штурмах міста Часів-Яр, при штурмі Іванівського, Богданівки, а також на інших напрямках Бахмута, це Білогорівка, Виїмка, Верхня Кам'янка, то так, дійсно, противник уже, можна зробити висновок, що почав цей наступ. Я не знаю, які там відомості у наших верховних командирів, можливо, вони, я більше впевнений, що вони знають більше, ніж ми, але я просто не можу уявити, що має бути такого, щоб це вже там означало, що ось-ось почався широкомасштабний наступ. Тому що противник вже кидає купу штурмового м'яса на місто Часів-Яр. Величезна кількість застосування армійської авіації. Це сотні пабів щодня, не тільки по місту Часів-Яр, а взагалі по всій лінії фронту. Тому казати про те, що наступ буде, та він вже йде. Просто питання тільки в тому, що буде далі. Пане Дмитре, я дякую вам величезно, тому що дійсно, коли ми чуємо такі заяви, зокрема там і в інформаційному публічному просторі, і на телеканалах, про те, що там, можливо, буде якийсь там наступ наприкінці квітня, на початку травня чи в червні, я знаю, що дійсно військові, вони дуже різко на це реагують, тому що вони так і кажуть, що а який може ще бути наступ, якщо вони без перестанку по нас гатять, якщо вони все одно не відступають, і нам не стало легше, нам складно зараз. І дійсно нам дуже потрібна підтримка і допомога. Я хочу почути безпосередньо від вас, що кажуть зараз наші сили оборони після того, коли в суботу Сполучені Штати Америки таки вирішили, що нарешті приїде в Україну така необхідна зброя. Яка зараз ситуація і чи це якось мотивує трохи? Чи, власне, я розумію, що ця допомога нам потрібна була ще півроку тому і що нам дуже складно. Але зрештою, от які настрої серед військових? Військові, знаєте, це було схоже, ніби як коли грає твоя улюблена команда у футбол і забивається гол твоєю командою. Всі були дуже раді, тому що нарешті Сполучені Штати Америки вже опустили цю завісу непорозуміння. Всі раді тому, що нарешті буде допомога, яку ми дійсно чекаємо вже більше, ніж півроку. Але я не скажу, що ми не трималися. Ми показуємо противнику те, що ми і без допомоги Америки можемо їм давати по шиї, тому що вони досі не взяли Часів-Яр. Так, є там просування на інших напрямках, але якщо взяти на прикладі Часів-Яр, то там хлопці, ну просто титани, при такому напорі противника, при такій кількості авіації, техніки і штурмової сили противника, втримати місто, це просто треба бути, я не знаю, сталевим. Так само на напрямку нашої бригади «Рубіж» також противник зосередив велику кількість живої сили і техніки, також застосовує і ФАБи, і FPV-дрони, весь спектр свого озброєння. Але хлопці тримаються, ніхто не занепадає духом, а звістка про те, що буде допомога, вона тільки підняла бойовий дух у військах.
Зрештою, я розумію таке, що поки не дійде ось ця допомога, зокрема і зброя, а поки нам партнери наші передадуть все те, що нам зараз потрібно, зокрема те, що вам потрібно, нашим захисникам та захисницям на фронті, щоб вибивати росіянську нечисть, є у вас потреби. Я розумію, що складно, але я хочу, щоб ви зараз, користуючись нагодою, змогли сказати, які першочергові потреби, можливо, є, зокрема, зараз у рубіж. Ми поділимося на YouTube-каналі 24-го каналу під прямою трансляцією посиланням, якщо у вас є якісь актуальні збори. Ми залюбки допоможемо вам закрити ці збори, і дуже хочеться нагадати всім українцям, що ми стояли, стоїмо і будемо стояти, і ми не будемо тепер просто чекати на ту допомогу, мовляв, ось все, дали допомогу, тепер можна розслабитися. Ні, ми в тилу будемо продовжувати працювати тільки для вас, для Збройних сил України. Тож кажіть, що вам зараз дуже потрібно. Зараз один із підрозділів нашої бригади, це безпосередньо рота розвідки спеціального призначення, проводить збір коштів на закупівлю обладнання для ведення бойових дій вночі. Це і прилади нічного бачення, і пристрої зниження звуку пострілу для того, щоб не було видно спалахів вночі, і лазерні цілівказники. Взагалі це великий спектр технічних засобів для того, щоб розвідники могли більш ефективно знищувати противника вночі. Також проводиться збір на засоби РЕП, тому що РЕП – це зараз те, що може протидіяти навалі російських FPV і коптерів. Тому, користуючись нагодою, я прошу також кожного українця долучитися до зборів, не будьте байдужими, тому що ці гроші – це гривня, дві гривні, без різниці. Будь-яка копійка буде важлива для наших хлопців, тому що вони самі не можуть потягнути таку суму, а тільки гуртом ми зможемо подолати ворога. Так, величезно вам дякую. Я теж ще раз нагадую усім, хто нас дивиться та слухає, що під YouTube-трансляцією на офіційному YouTube-каналі 24-го каналу ви бачите реквізити, тобто і посилання на карту, а також посилання на Монобанку. Долучайтеся, робіть репости посилань у своїх соціальних мережах. Я завжди кажу, що немає маленьких донатів, тож разом ми закриємо цей збір. Вам, пане Дмитре, та всім, хто поруч з вами, хто допомагає вам боротися зараз з росіянами, низький уклін, величезне дякую за все, що ви робите. І я просто вкотре хочу сказати, щоб ви передали там всім хлопцям і дівчатам, що Сполучені Штати Америки, вони проголосували за цю допомогу тільки тому, що вони зрозуміли, що Україна не по зубам росіянам. І що саме завдяки вам, я думаю, вони прийняли це рішення, бо вони зрозуміли, що ми не здамося, ми будемо стояти, і нам треба допомогти. І ви, я думаю, продемонстрували всьому світу, і, зокрема, конгресменам, що ви не здастеся, що ви не опустите руки. І за це вам величезний уклін і дякую. Дякую вам за те, що вірите в нас. Так, тільки віримо у вас і працюємо, як то кажуть, знаєте, ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Принаймні, мені хочеться вірити, що таких свідомих українців зараз багато, які не просто критикують, а які дійсно за покликом серця допомагають вам і наближають перемогу. Тому усім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку з студією 24-го каналу був Дмитро Кожубенко, це офіцер секції планування бригади «Рубіж» та майор НГУ. У мене на цю мить все, але залишайтеся з 24-м каналом, бо далі буде ще багато важливої інформації від моїх колег. Я ж традиційно кажу вам, бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.